Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 12 годину 17 березня. Ворог не полишає спроб вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. Успіху немає. Противник намагається здійснювати блокування населених пунктів на північ від столиці. Ворог наносить ракетно-бомбові удари по об'єктах цивільної інфраструктури у Львівській, Івано-Франківській, Дніпропетровській та інших областях, де не ведуться активні бойові дії. На Волинському напрямку фіксується інтенсивне використання території, інфраструктури Республіки Білорусь угрупуваннями військ РФ для завдання ударів по території України та логістичного забезпечення угрупування окупаційних військ, які діють на Поліському напрямку. Зберігається ймовірність участі окремих підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь у бойових діях на боці Російської Федерації. На Поліському напрямку ворог здійснював спроби оволодіти раніше зайнятими рубежами, що були втрачені внаслідок успішних дій підрозділів Збройних сил України. Успіхів на зазначеному напрямку немає, зазнає втрат. На Сіверському напрямку ворог продовжує підготовку для відновлення наступу з метою подальшого блокування міста Київ з північно-східного напрямку. Здійснює хаотичні обстріли позицій підрозділів Збройних сил України. Намагається вести розвідку. На Слобожанському напрямку окупанти намагалися провести наступальні дії з району міста Ізюм. Успіху не мали. Роблять спроби закріпитися на зайнятих рубежах та вдосконалити систему матеріально-технічного забезпечення. Російські загарбники посилюють угрупування за рахунок додаткових підрозділів Першої танкової армії та берегових частин Балтійського флоту. На Донецькому і Таврійському напрямках ворог проводив наступальні дії. Мав частковий успіх в районі Рубіжного. На Попаснянському та Волноваському напрямках провів невдалі штурмові дії в районах населених пунктів Верхньоторецьк та Мар'їнка. Зазнав втрат. На Маріупольському напрямку продовжує штурм міста. На Запорізькому напрямку активних наступальних дій окупанти не проводили. На Південнобузькому напрямку противник проводив розвідку, здійснював інженерне обладнання займаних позицій. Намагався проводити наступальні дії на Криворізькому напрямку. Взяв під контроль населений пункт Мала Шестірня. Проти загального успіху не мав. Закріплюється на займаних позиціях. На Таврійському напрямку ворог продовжував нарощування системи матеріально-технічного забезпечення угрупування військ. На аеродромі Джанкой розгорнуто збірний пункт пошкодженої техніки. Противник намагається розповсюджувати дезінформацію усіма доступними каналами комунікацій, як на населення тимчасово окупованих територій, так і на власне населення з метою формування міфу про начебто непереможність Збройних сил Російської Федерації. Командування Збройних сил України звертається до медіаспільноти з проханням максимально обмежити висвітлення персональних даних, світлин, що містять обличчя офіцерського складу, командирів підрозділів, геолокаційної, візуальної, адресної прив'язки до місць виконання ними завдань. Виключити фото та відеофіксацію, поширення у медіа точної територіальної прив'язки бомбосховищ, місць укриття цивільного населення з метою ускладнення отримання противником поточної інформації з відкритих джерел для нанесення ракетно-бомбових ударів по цивільній інфраструктурі. Разом переможемо. Слава Україні!